Та-та-та-дам-та-там. Добрий вечір, ми з України ради всіх вітати. Мене звати Роман Співак. Ну що ж, більшість голосів глядачів були віддані цій пісні Ча-Ча-Ча, і, звичайно, що його можна вважати фіналістом Євробачення у глядацькому голосуванні. Ну і звичайно, друге місце вітаємо Фінляндію. І, звісно, я як обіцяв роблю розбір. Також я поділюся своїм баченням цієї пісні, своїми думками, тому що пісню можна, в принципі, багато пісні можна надати багато різних. Ніх інтерпретацій хочу сказати за текст, що текст пісні дуже близький для всіх людей, практично, ну для 99%. Тому що всі ми працюємо, всі ми відпочиваємо, всі ми більшість важко працюють для того, щоб гарно відпочити. І звісно, хочу подякувати Фінляндії за підтримку нас, українців, у допомозі у боротьбі проти російської агресії. Дякуємо вам щиро. Ну що ж, панове. Давайте розберемося, чим же ж ця пісня захопила, і розберемо її з музичної точки зору. Скажу за себе. Моя перша реакція на цю пісню була просто бурхливою і неймовірною, і ця пісня одразу мене захопила і полонила. Можете подивитися, ось буде десь отут. О, отут о, вискочить. Отже, поїхали. Початок. В принципі, ми одразу відчуваємо енергію, ми одразу відчуваємо серйозність, такі, знаєте, чудове сучасне звучання синтезатора. Далі. Угу. Тобто такий серйозний насичений голос. Все класно. І барабани вступили. Все сучасно звучить, і з першої секунди, фактично, з перших куплетів, ми чуємо уже це ча-ча-ча, От слухайте, Ось це є ча-ча-ча. воно повторюється чотири рази, а потім уже далі буде наспівуватися дійсно на цей самий мотив слова ча-ча-ча. Це дуже розумно зроблено. Взагалі, з психологічної точки зору, для того, щоб щось запам'яталося або щоб щось сподобалося, це потрібно повторити сім разів. У пісні ча-ча-ча повторюється шість разів інструментально, от того, що ми почули, і загалом. Фраза ча-ча-ча повторюється 16 разів у пісні, і плюс в тексті вона згадується 6 разів. Тому перенасичення ча-ча-ча можна відчути. І от, наприклад, тут. Ось тут. Далі ви почули ще навіть сирену та? в цій пісні. Тобто, тут багато призвуків усіляких, і якщо ви послухаєте офіційний, офіційний аудіозапис, ви дуже багато всього ще почуєте, тому що на Євробаченні трошки інакше звучання. І Дуже цікаво було мені теж, що коли я дивився офіційний відеокліп, а ми зараз його дивимося, він справив на мене не таке враження, коли я побачив живий виступ. Тому що живий виступ був набагато крутіший. Да. І зараз ми про все пройдемося в живому виступі. Він на палетах та на, з якимись ящиками. В принципі, пісню трактуємо як розповідь робітника, який п'ять днів працює важко для того, щоб. Два дні відпочити, наприклад, на вихідні. Це перша інтерпретація. Також ці танцори, які танцюють, спочатку він їх тримає прив'язаних, це можна інтерпретувати як емоції. Тобто він стримує свої емоції п'ять днів, а потім дає їм свободу, дає їм волю. І там є момент, коли там всередині є бріч легкий. Тобто він осідлує свої емоції, сідає на них. Також цікавий момент з язиком був. Я думаю, що ця штука з'явилася чисто випадково, хотіли зробити якийсь рух, але потім воно розвинулося і виплило в те, що ми побачили язик та на проекторі в тіні. Це удосконалили і обдумали. Чому от таке такі додали такий язик рептилії, язик змії? А ми всі прекрасно знаємо, що у рептилії немає емоцій, вони в них відсутні. І фактично, тут цим показується, що п'ять днів він стримує свої емоції, п'ять днів він працює. Йому важко показати свої емоції. Він сором'язливий хлопець, але коли він вип'є піна коладу і пінту пива, то його емоції розпускаються і танцюють як вміють. Та оці всі рухи вони придумані. Тобто, все шоу, вся музика, весь текст, все чітко між собою пов'язано. Зразу скажу, що якихось великих вокальних даних він не показав, не проявив і. Так і заспівав, та якби не більше співав, більше це був речита, речитатив і наспів. Але завдяки цьому він якраз і передав атмосферу цієї пісні. Ну скажімо, ну уявіть собі, як би Тіна Тернер заспівала цю Ча Чича. Ну, ну, це б хітом не стало точно. Тому що тут він якраз чітко вписується туди, куди потрібно зі своєю атмосферою. І це просто чудово, просто прекрасно. Далі, він як боксер в боліро, та в мексиканському, як боксер він воює та, якби, з цими тяжкими робочими часами, щоб і відпочити. Також є інтерпретація мене як українця, що ми зараз боремося за свою свободу і незалежність, і в нас якраз перша оця частина серйозна, напружена. І все одно ми будемо святкувати свою перемогу разом, разом з усіма. Ось така в мене ще інтерпретація. Далі, тут чувак, чудова пісня, побудована на контрастах. <плес> <Да>? <плес> е, вона різнобарвна. Різ... І... Два контрасти. Та? Напруження і веселість. Та? От слухай. <плес> да, і Ми підходимо до е, веселості, до розваг. І це дійсно контрастує, але відповідає по пісні повністю. Причому контраст не, забрався, не забралася енергія. Тобто, п'ять днів важко працювали, віддавали енергію, і два дні гуляємо, але енергія для гулянок також зберігається. І цікавим моментом було ще мені, коли зробили цей брідж, тобто енергію не забрали з бріджа. Та? От ми тільки що почули. От, наприклад. Енергія не прибрана, а вона просто притушена. Тобто, як немов ти випивший, чуєш уже всю музику, коли тобі все пливе. Та? Ти, ти добре випив і тут чудово, воно прекрасно, просто прекрасно поєднується це все. Ну і звичайно, ще цікавий момент. Мені дуже цікавий. Це коли на Євробаченні він співав ось цю якраз веселу частину, і воно не трохи в нього не так звучало, як треба. Я чесно скажу. Я чесно скажу, в нього звучало не так, як треба. Зараз ось знайшов місце. Ось тут він непереконливо переконливо звучить. Йому дійсно важко, і таке враження, що він ну фальшивий серйозно. Але я скажу чому? Слухайте. Ну, таке, та якби як задиханий, і голос зірвався, та якби дихання не вистачає. Але тут трошки інша, інша проблема, тому що з самого початку пісня створювалася в студійних умовах, і це створювалося, я так зрозумів, для дискотек, для всього і під час живого виконання, що також будуть дописані, та, би мовити, бек-вокали і дабли. Ну, що таке дабл, я думаю, ви розумієте, коли ти співаєш, і плюс ти сам по собі співаєш по, свої, по своєму запису. А, в оригіналі ж звучить якраз це місце. Послухайте, який ефект доданий на його голос. Таке враження, ніби він вже п'яний співає. Це форманту змінили. Послухайте. Чуєте, <му> та я сайсі. Тут же ж цього ефекту немає е, на його вокалі. Чуєте, тут його голос звучить як живий. Тому що є у Євробачення певні вимоги до, до застосування ефектів на вокал. І тому так, е, тільки так. От єдине це місце трошечки звучало не так, як треба, не так, як в оригіналі. Але тим не менше. Глядачі обрали, і я хочу привітати карая. Ось такі в мене думки. І в принципі, по великому рахунку, тут немає якихось таких сильно музичних наворотів. Воно все дуже так просто зроблено. Але знаєте ж теж кажуть, геніальність простоті. Тут все пов'язано ідеально. І єдине, що я скажу, що дійсно сама оранжування, хоч є виглядає досить простим, але воно насичене різними призвуками, різними звуками, такими м -м, чудовими, цікавими. І ще один момент забув сказати. В тексті дуже гарно ще додані такі чисто фінські фрази: та ратата, там колія, бар, і все от. Чудово проявлена е якраз ідентичність Фінляндська. Супер. Ну і фінляндська мова супер звучить. Отаке От товариство. Тому ще раз вітаю, вітаю Фінляндію фактично з перемогою у глядацькому е голосуванні. Ну і, звичайно, друге місце. Так, підписуйтеся, хто ще не підписався, буде більше розборів, е різних цікавих. Далі в мене буде Норвегія ще е Ще Швецію розберемо. От по Швеції буде цікаво. Так, і по Норвегії по всьому, по всьому. Ну що ж, товариство. Е Дякую вам за увагу. З вами був Роман Співак. Тримайте хвоста пістолетом. Побачимося у новому відео.